Потужний вибух поблизу Севастополя. Свідки повідомляють про приліт у селищі Сахарна Головка близько 17:30. Окупаційна влада повідомила про комбіновану атаку українських дронів і крилатих ракет. Традиційно закликають не панікувати, але на місце вибуху помчали карети швидкої та пожежники. Відомо, що в районі Сахарної Головки розташовані щонайменше 4 склади боєприпасів, зокрема ракетного озброєння біля гори Каракоба. Такой прильот був, не знаю, що там бахнуло, це піпець. Гауляйтер Севастополя Міхаїл Розважаєв вже прозвітував, що крилату ракету Storm Shadow чи Скальп було збито, а її уламки начебто упали біля Севастополя. Навіть вирахував, що випустили ракету нібито з району Кривого Рогу. Але в пабліках Севастополя задумалися про інше. Чому про тривогу в місті сповіщають вже після вибуху? Патрулювати Чорне море з аеробалістичними ракетами «Кинджал» грозиться ватажок росіян Владімір Путін. Під час свого візиту до Китаю він заявив, що носії «Кинджалів», винищувачі Міг-31К, літатимуть нейтральним простором. Мовляв, російські повітряно-космічні сили пильнуватимуть за тим, що відбувається у Середземному морі. До цього російські носії «Кинджалів», серед яких Міг-31К і Ту-22М3М, здійснювали пуски лише з західних регіонів Росії, як то Рязанська область. Для України нова заява агресора особливо нічого не змінює. Росія і так щодня загрожує нашій країні різноманітними видами озброєння. Можливо, ці погрози Путіна спрямовані для країн НАТО, які потенційно потрапляють в зону ураження «Кинджалів», як чергова путінська страшилка. Бо ракета Х-47 здатна нести і тактичний ядерний боєзаряд, як і крилаті ракети «Калібр» на російських кораблях у Чорному та Азовському морях. Нагадаю, що ракету Х-47М2, вона ж «Кинджал», російська пропаганда вважає гіперзвуковою дивозброєю, яка здатна розігнатися до 10 махів. Це більше 12 тисяч кілометрів на годину. Не має аналогів у світі та не може бути збитою. Втім, українські повітряні сили вважають «Кинджал» аеробалістичною ракетою та мають на неї управу. Під час травневих масованих обстрілів було збито 14 російських «Кинджалів» системами протиповітряної оборони «Петріот». У повітряних силах називають «Кинджал» найрідкіснішою російською зброєю і вважають, що таких ракет на озброєнні ворога до 50, але запаси можуть поповнюватися. Зграя озброєних дикунів з вереском вдерлася до Лєнура Халілова та Дмитра Камишанцева в селі Лугове на сході Криму. Цілий загін ОМОНу довелося задіювати російським окупантам через слова «Доброго вечора, ми з України» у пісні, яку слухали товариші минулого вечора. Доброго вечора, ми з України! Хлопців вивезли до окупаційного суду і оштрафували на 40 тисяч рублів кожного за нібито дискредитацію російської армії. Слова з пісні там назвали українським лозунгом, який підриває, як не смішно, імідж Збройних сил Росії. Открываем, поліція. Ще одного чоловіка схопили в Євпаторії за прослуховування вдома пісні «Червона калина». Вочевидь, слова «А ми наших братів-українців визволимо» дискредитують російську армію більше, ніж воєнні злочини, убивства цивільних, тортури і викрадення людей. За підрахунками правозахисників Кримсько-татарського ресурсного центру, цього року жителі Криму сплатили більше 1 мільйона рублів штрафами за статтею про дискредитацію окупантів. Захисника українських полонених і заручників Олексія Ладіна збираються позбавити адвокатської ліцензії. Утім, для цього окупаційна поліція Криму має звернутися до регіональної адвокатської палати, де зареєстрований Ладін. А це в Тюменській області Росії.
Чи отримали там запит, поки невідомо. Сам Ладін після затримання у Севастополі минулої п'ятниці заарештований на 14 діб за публікацію так званої забороненої символіки на своїй сторінці у Фейсбук. Це український тризуб і кримсько-татарська тамга. До всього адвоката оштрафували на 45 тисяч рублів через нібито дискредитацію російської армії. Цікаво, що кадри затримання Олексія Ладіна опублікував ніхто інший, як проросійський блогер і доносчик ФСБ Олександр Таліпов. Як зазначено в матеріалах сфальшованої справи, дискредитацією російської армії окупанти вважають допис Ладіна про те, що застосування касетних бомб є воєнним злочином. Під час обшуку в адвоката вилучили всю електроніку і матеріали, що містять адвокатську таємницю, розповів після зустрічі з Олексієм Ладіним його колега Едем Сімідляєв. За його словами, адмінарештом Ладіна вибили з кількох важливих справ, в одній з яких він має виступити в дебатах, а в іншій – надавати докази. Адвокат захищає в російських судах українських військовополонених, а також політв'язнів, серед яких кримсько-татарські бранці. Двоє загиблих, троє поранених і стільки ж зниклих безвісти. Завали будинку у середмісті Запоріжжя весь день розбирають рятувальники. Слава Богу, ми не ночували сьогодні в квартирі, нас не було. Мені дуже шкода, що загинули молоді люди. На 4-му поверсі ми їх знали, я їх знала особисто. Одна з 5 російських ракет, випущених по Запоріжжю, знищила з 3-го по 5-й поверхи. Дах будинку тримає спеціальний кран, тому навіть поблизу перебувати небезпечно. Попередньо росіяни випустили ракету з переобладнаного комплексу ППО С-300. Тому часу, щоб сховатися в укриття, в людей було обмаль. Пані Олені пощастило вижити, бо щойно почула гучні звуки, згадала правило 2 стін. Її квартира серед 8 знищених вщент. У кімнату неможливо зайти, там якась шафа з речами. Зараз теж сказав ні, не можна. Зараз сказав, можете в ванну зайти. Ось що я схватила, що я навіть не розумію, щось взяла і все. Крім житлового будинку в Запоріжжі, гатили по промисловості та приватним обійстям. Ще одну 31-річну цивільну жінку росіяни вбили в Обухівці. Це околиці Дніпра. Ще 3 поранені. Розбито 8 приватних будинків.